ході підготовки чергової сесії Смілянської міськради 17 червня відбулося засідання депутатської комісії з питань місцевого бюджету. Низка проєктів рішень стосувалася приватизації та оренди комунального майна. Зокрема, комісія визначила механізм продажу незавершеного будівництва критого басейну на вулиці Богдана Хмельницького та на житлової будівлі залізничного вокзалу на вулиці Севастопольській. Пропонують в оренду і частину або усе приміщення Смілянської школи номер 2, адже цей навчальний заклад рішенням сесії реформували шляхом приєднання до навчально-виховного комплексу «Лідер». Обговорюючи питання, що стосувалися соціальної політики міста, члени комісії зауважили і про перспективи монетизації пільг на проїзд у громадському транспорті. Якщо брати монетизацію пільгового перевезення, то на монетизацію треба в 4-5 разів більше коштів. То якщо навіть брати на кожного пільговика по одну поїздку, ну місяць. В межах фінансових можливостей місцевої територіальної громади. Тобто, я думаю, що будуть трохи ущемлятися права там пільговиків, якщо громада не дієздатна в плані фінансів. Бо якщо немає грошей, то виплатити їх не буде що просто. І ще планують, що пенсіонери, ще декілька категорій громадян, вони взагалі такого поняття, як пільга на проїзд, його взагалі немає. А пенсіонерів у нас майже 14 з лишнім тисяч. Депутат Смілянської міськради Валентина Далібожик, котра є членом бюджетної комісії, підняла питання і утилізації залишків рослинності. Зокрема, вона поцікавилася заходами, які передбачає реалізація міської програми поводження з твердими побутовими відходами у Смілі на наступні 3 роки. Які заходи по поводженню саме з зеленою масою по Смілі? Ну, мається на увазі бур'яни, скошена трава, гілки. Як воно буде перероблятися, чи проводиться утилізація? Ну, сьогодні вивозиться це все, як іде великогабарит, він вивозиться весь на сміттєзвалище. Ну, а по цій програмі ви щось нове передбачаєте? Можливо, там переробку його на компост чи на якісь палети? Ну, щось змінювати ж потрібно з цим. У нас цього дуже багато по місту. Ну, окремо виділяти? Ні, єдине, що якщо воно буде виділене окремо, без супутніх домішок, це, можливо, і буде один з моментів. А воно так і є зараз окремо? Ні, ну воно просто накидано, зараз, що ми знаємо, коло контейнерних майданчиків, накидано скопом усе. Ну, бур'яни люди, так. І з будівельним сміттям, і з іншим, і з іншим. Ну, дивіться, можна взяти ще для прикладу, як робляться в Золотоноші. Там окремо, взагалі, такі величезні, ну, типу контейнери, вони як до вантажних автомобілів. Причепи виставляються, туди конкретно вноситься саме ця зелена маса, і потім вона якось у них переробляється. Тобто я не кажу, що це ми вже сьогодні маємо зробити, а планувати таке, я думаю, потрібно. Валентина Далібожик запропонувала також посадовцям урізноманітнити заохочення для творчо обдарованих дітей Сміли. 700 тисяч в нас йде на квадком, а на дітей 100 тисяч. Все-таки діти творчо обдаровані, які самостійно чогось досягають. І в подальшому будуть самостійно працювати. Сплачувати ж податки на наш бюджет, мені здається, потрібно більше стимулу. Ми договорили на минулій сесії, коли дітей нагороджували там і участь у шахових турнірах і за призи, що хоча б їм якісь екскурсії профінансувати. Проголосували цього дня члени бюджетної комісії за затвердження практично усіх міських програм та запропонований перерозподіл бюджетних коштів. Загалом 17 червня профільна депутатська комісія з питань місцевого бюджету розглянула і проголосувала 60 проєктів рішень, які в подальшому будуть винесені на розгляд сесії Смілянської міської ради.